Звичайний рівненський супермаркет. Спершу на молоду матір з коляскою ніхто не звертав увагу. Та коли вона стала складати поруч з немовлям ковбасу та м'ясо, охорона вже не зводила з неї очей. Тільки-но жінка вирішила піти, не розплатившись, і затримала поліція охорони. Ціна м'яса що була 680 гривень, 20 до копійку, це я вам точно скажу. Так воно і було. Поводила себе адекватно. Пояснила тим, що немає, має двоє дітей, чоловіка немає, він є, одна з ним розлучена, елементів не платить, не знає, куди звертатися. Ми їй пояснили, куди можна звернутися, щоб він її платив елементи, так доглядав своїх дітей. Жінці 29 років, вона виховує 10-річну дочку та 1-річного сина. Вдома її не було, а ось для батьків звістка про причетність дочки до крадіжки заради голодних дітей стала неприємним шоком. Це не звук. Не пішла вона на такий злочин, я не вірю, що але ж дитина в нас обезпечена, не наготована. Ми ще працюємо всі. А як таке могло статися? Я навіть не знаю. У поліції кажуть, молода матір уже не вперше переступає закон, ймовірно, страждає на клептоманію. В минулому році вона в одному із рівненських готелів викрала банківську картку, з якої зняла понад 4 тисячі гривень. Крім того, також минулого року вона з одного супермаркету винесла м'яса майже на 400 гривень. У січні цього року з оселі Рівнянина, в якому вона тимчасово проживала, винесла побутові техніку та особисті речі на загальну суму 16 тисяч гривень. Якщо раніше для крадійки все миналося лише штрафами, цього разу все серйозніше. Правоохоронці відкрили проти жінки кримінальне провадження, що загрожує їй обмеженням або ж навіть позбавленням волі на 3 роки.